Вітаю. Я іноземний добровольець, як і вже 14 року воює на боці України проти кацапського бідла. Нам вдалося зібрати тисячі добровольців з цілого світу. І вони вже, хто вже в Україні, а хто підходить на підходу до України. Сьогодні в нашій групі якісь десь 200 добровольців, іноземців, вдалося нарешті доїхати до Маріуполя. І пройшли важкий шлях, але ми знаємо, що це варто. Бо теж за нами йде ще група іноземних добровольців, і ми і всі ми будемо захищати Маріуполь. Ми з собою принесли, так будемо казати, цікавих подарунків за ту ватну бідлу сепаратистів і цих кацапських гівна. Як і не знаю воювати, кацапи, ви підераси, ви не знаєте воювати, ви на полю бою ви втікаєте, ви не воюєте. Ви тільки знаєте вбивати цивільних людей, стріляти градами, артилерією, по школам, по дитячим садикам, вбивати з дітей. Ви підераси, бідло, гівно. А ті подарунки, які ми принесли, це вам дуже не буде сподобатися. Але ви так відчуєте, ви це так будете відчувати, що вам буде капець. Так що, маріупольці, не хвилюйтесь, все буде добре. Ми з вами і будемо душити то бідло. Маріуполь був, є і назавжди буде українським. А то бідло, скоро ми закінчимо з ними. Не хвилюйтесь, все буде добре. Смерть ворогам.